Після 17-ї на деяких дільницях Дніпра явка виборців була низькою. Серед тих, хто прийшов зробити вибір саме ввечері – Ганна. Каже, так само сьогодні голосує переважна більшість її друзів та знайомих. В основному боліють, працюють. На дільниці, що розташована у самісінькому центрі Дніпра, кажуть, більше активно виборці голосували з 9 до 10, а потім вже після 14. Багато виборців зупинялися біля інформаційних стендів, читали інформацію, тільки потім робили вибір. Без масок приходили одиниці. У нас всі приходили в масках, кого там, хто навіть просив, ми їм надавали. У нас така можливість є, нас забезпечили цим. Всі дезінфікують руки, всі приходять майже більшість в рукавичках, всі мають свої ручки. Ми, звичайно, пропонуємо свої, проводимо дезінфекцію. Поки на дільницях тривало голосування, біля входу сумували волонтери з 5 питаннями від президента. Відповідав на них лише незначний відсоток виборців. Приблизно четверта частина від усіх, хто завітав на дільницю, каже волонтер Леонтій Ільчишин. На цій дільниці небагато людей прийшло взагалі, і від цього ще менше підійшло до мене. Поясняю, що це таке, які є запитання, від кого. Вони голосують, самі закидують в урну. На ще одній дніпровській дільниці 121-313 також пожвавлення було хіба що вдень. На 16-ту годину з більше ніж 2000 виборців проголосували лише 400 людей. Порушників не зафіксували. Один раз наші спостерігачі побачили, що фотографують у кабінці. У ситуаційному центрі правоохоронці протягом дня збирали інформацію про порушення виборчого законодавства та карантинних вимог. На 15-ту годину зафіксували 270 звернень від громадян і лише щодо 12 з них склали адмінпротоколи. Найпоширеніше порушення – це або винос бюлетеня, але перше місце у нас займає саме пошкодження бюлетеня. Відвідати виборчі дільниці дніпрян не стимулювали ані гарна погода, ані наявність антисептиків та масок на дільницях. Утім, попри це, підрахунок голосів жвавим не буде, переконані представники тервиборчкомів. На цьогорічних місцевих виборах у Дніпрі 4 бюлетені, щодо кожного треба дотриматися протокольної процедури. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».